Усіх вітаю! Сьогодні 8 січня, і я хочу щомісячно робити такий огляд продуктів, чи є, чи збільшуються ціни. І починаємо. Значить, заморожене брокколі 450 грам, майже 3 злоті. Волощизна. Волощизна пише. Тут така нарізана вже морква. Далі там є цибуля така, порей, і, в принципі, петрушка, так, корінь петрушки, волощизна. Так, далі маємо печериці, червона цибулька, тут цукерочки такі, вавель, 7,83, так. Один перчик купила, 2,36. Макарон, пів кілограма, злота 29, з твердої муки. 5,49, це коштує букет важівкоквятовий. Бачите, тут є і брокколи. Ну, це я даю такого, або просто овочі до якоїсь другої страви, або навіть суп звідси варю з них. Далі. Приправа. У нас закінчилася 2,49, велика досить пачка така. Ці приправи по 0,99, будемо рахувати по злоті. Огірок, одна штука, злота 99. Помідорчики 250 грам, черрі. Лимони 3,99 кілограм. Дуже гарні лимони, грубошкірі, я їх люблю. Так, томатна паста, концентрат помідоровий, злота 39, така баночка. І просто натертий хрін, без нічого. Злота 79. Так, творожок 2,49. Йогурти дуже смачні, тесковські ці дешеві, 0,99. Масло 4,99. І такий сир Балкан, дуже він добрий. 4,50 коштує, то є до салату. От дуже добрий такий сир натуральний, його можна давати в салат. Дуже смачний. Ну, правда, дорогий. Ось. Такий сир Балкан, 4,50. Але бачите, до грецького салату він дуже добре йде. Ось, наразі такий комплект продуктів. Буде ще якийсь, я дозніму і будемо продовжувати. Так, купили такі дві подушки. Це мені велика, ну, бо я велика. Це вироблено з 100% поліестер, мікрофібра. Ні, на Сагіта, то ясно, що для дівчат. 70 на 80, так. Сагіта. І Петрові купили подушку. Вироблені. Але 50 на 60 меншеньку. І теж таку саму поліестер. Значить, моя коштувала 33 злоті. Так, а Петрова коштувала скільки? 20 злотів. 19,99. Ну, 20. Так, це ми купували в Ашані. Давайте будемо... Ти зачитуй мені ціни, а я буду показувати людям. Давай, по порядку читай. Маркер з грошкем. Скільки коштує? Злоти 98. Значить, морожена морковка. Ні, 450. Далі. Пірогі русські. Пірогі русські. Які? Морожені чи суті? Ні, їм 400 грам. А, 400, значить готові. 4,98. 4,98 це вже варені, їх просто можна або в мікрохвильовку, або на сковородку. А хто хоче такі, можна в кипіток кинути. Пироги з м'янцем. Так. 4,98. Так. Пироги русські 450 грам, 2,79. То оці морожені. Це морожені. Пироги з м'янцем 2,89. Так. То ми просто взяли попробувати, бо ашановські ще ніколи не пробували. Зупа калафіор. Калафіор. От, це з цвітної капусти зубка, то кидаємо на кипяточок і зубка готова. 450 грам, 2,69. 2,69. Зупа вірсенна,
Оця Хортекс. 3,69. Так, 450 грам так само. Зупа Кучерслова. Спечерець. 2,98. Так, далі. Філет з уця... Індика. Індика. Значить, кілограм коштує 15,98, ми заплатили 17,26 за кілограм 80. Пістолет клейовий. Так, це пістолет. Наш він тобі? Щось клеїти. Щось клеїти. Далі. Ну, 11 злотих він коштує. Угу. Мот 40. 22 злотих коштував 78 злотих. Угу. А цей 40 у вас. Мені височить. Дякую. Каша гречана, 900 грам. Так, ми любимо більше такі баці, ніж по тих цикадих пакетиках. 6,69. Дуже дорога каша гречана. Як 6,69, там стало 4 з чим? 6,69. Ну. Саля, ти десь не туди подивилася. Може бути. 4,50 коштує. Саля. Шопер. Захотілося нам кубаски сухої, то ми взяли. 8,99. 250 грам. Так. Огурик консервований. Ага. Дартона. Теж щось захотілося. 5,98. Так, літрова банка. Далі. Йогурт. Криборзи. Кремовий. Ага. Оце бачите, йогурт такий. Я собі взяла, бо завтра здаю екзамен. І воно дуже ситне. Тому що вона має зверху ці тусики, щоб я могла собі перекусити там. Я собі взяла цю йогурт. 3,59. 3,59. Велика банка досить. 300, 230 грам. І яйця, вольні види. Салатка жінська. Ага, салатка жінська. 3,98. Така салатка ми любимо. Помідорчиком смачно, сверчком. І яйця з вольного вибігу. Тобто, значить, це курка така якби домашня, так? 14,09. 20 штук, 14,09. І ще такий клей. А, може, це є одну злоту. Ага, це до того пістолета клей. Так, одна злота. Так. Все, отакі закупи наразі. Ну, ще були подушки. Ну, подушки ми вже показали. Так.